Альона разом з чоловіком та дітьми проживають у трикімнатній квартирі. 13 червня мені прийшов лист з податкової інспекції на те, що я повинна сплатити борг, якоби податок, якоби 7 зайвих квадратів. У мене питання, чому ми повинні сплачувати податок, якщо ми купували квартиру за власні кошти? Жінка розповідає, крім податку на квартиру, у якій живуть зараз, прийшов податок і на квартиру, яку подружжя продали багато років тому. На другу квартиру прийшов податок, якої 8 років вона вже продана. Раніше в нас була однокімнатна квартира. І 8 років я вже не є власником цієї квартири. У мене питання до податкової інспекції. Чому я повинна їздити туди і доказувати вам документами, що я не є власником квартири? Альона говорить, одразу поїхала вирішувати проблему з зайвим податком. Коли я приїхала в податкову інспекцію, вони мене запитали, чому так прийшло податок на квартиру, в якої 8 років вже в нас нема. Мені відповіли, там дівчинка каже, я не знаю, говорить, це ж не я, це не я, каже, виписую. Я написала заяву і додала ксерокопію документів, що квартира була продана ще в 2017 році. Жінка каже, податок на другу квартиру скасували, але запевняє, її сім'я має право на пільгу та звільнення від сплати податку на майно. Ще в інтернеті я прочитала, що учасники АТО не сплачують цей податок за квартиру. У мене чоловік військовий, учасник АТО, і чому тоді прийшов мені цей податок? Юрист Дмитро Слободянюк підтвердив, що пільга для учасників бойових дій існує. Якщо я отримую дане податкове повідомлення рішення, я можу надіслати відповідні документи до податкової, сказати, що я відношуся до пільгової категорії, тому прошу не стягувати цей податок. Фахівець з оподаткування фізичних осіб Сергій Рудницький каже, податкова інспекція не приймає рішень про надання пільг. Але спосіб дізнатися, чи має людина право на зменшення або відміну податку, є. Враховуючи те, що право про встановлення пільг закріплено кодексом за органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування мають право визначати категорії населення, якому вони надають пільгу по сплати податків або звільняти від сплати, або надавати зменшені ставки. Сергій Рудницький розповів, хто має сплачувати податок, а хто підпадає під встановлену державою пільгу. Об'єктом оподаткування виступає загальна площадь об'єктів нерухомості, як житлової, так і нежитлової. Законодавством передбачена пільга для житлової нерухомості, для квартир 60 квадратних метрів, для будинків 120 квадратних метрів, для об'єктів змішаної нерухомості, тобто квартир та будинків 180 квадратних метрів. Фахівець каже, податок оплачується до місцевих бюджетів. Органи місцевого самоврядування встановлюють ставки в залежності від розташування та типу нерухомості. Максимальна ставка, яка може прийматися органами місцевого самоврядування, становить 1,5%. У 2024 році податок нараховується за 2023 рік, тобто за попередній період. І ставка розраховується до мінімальної заробітної плати. За словами Сергія Рудницького, враховуючи мінімальну заробітну плату минулого року, податок на майно не може перевищувати суму 100 гривень 50 копійок за 1 квадратний метр. Юрист Дмитро Слободянюк говорить, якщо сума була нарахована невірно, можна оскаржити податок, після чого податкова повинна зробити перерахунок. Якщо вона її не сплачує своєчасно, просто дана сума вона фіксується як борг цієї особи, і на цю суму може нараховуватися пеня в залежності від строку, в який я цю суму не сплачую. Альона говорить, в найближчий час планує подати документи чоловіка до податкової, аби отримати пільгу та скасувати податок. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.